вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головне. Сьогодні у Тернополі науковці, сільські голови та представники державних адміністрацій радилися, як зробити життя на селі ліпшим. Угоду про співпрацю підписали представники управління туризму облдержадміністрації і Тернопільського національного економічного університету. Купальний сезон ще не почався, а на Тернопільщині уже є нещасні випадки на водоймах. Спочатку до вістей з України. Збільшити видатки на охорону здоров'я та добудувати новий корпус лікарні «Охматдит» закликають Верховну Раду громадські активісти. На їхню думку, підвищення акцизу на пиво стане першим кроком до припинення політики дешевого алкоголю та дозволить щорічно до держбюджету отримувати додаткові 4 мільярди гривень. Відповідні три законопроекти вже зареєстровані в квітні підписами 30 народних депутатів. Наразі їх подальшу долю має вирішити парламент. Майже 37 важкохворих дітей чекають на операцію з трансплантації кісткового мозку. Наразі таку хірургічну маніпуляцію можна зробити тільки за кордоном. Утім, хворі сподіваються, зовсім скоро трансплантацію будуть здійснювати в новенькому корпусі лікарні «Охматдит». Ось тільки питання, коли його добудують, наразі залишається відкритим. Активісти своєю чергою задля підвищення фінансування будівництва пропонують збільшити акциз на пиво. За їх підрахунками, такі зміни допоможуть щороку збільшувати держбюджет. 1 400 000 000 не вистачає. Джерело очевидне. Власне, та причина, яка в багато в чому створює негаразди зі здоров'ям української молоді, може зараз посприяти і слугувати добрій справі. Добрій справі, добудові, власне, діагностичного центру. Новий податок на пиво дозволить розв'язати одразу декілька проблем. По-перше, підвищення акцизу призведе до здорожчання кожної пляшки пива в середньому на 1-2 гривні. Як наслідок, має скоротитися споживання алкоголю неповнолітніми. По-друге, значну частину отриманих коштів буде спрямовано на завершення будівництва сучасного комплексу «Охматдит». Також програмою економічних реформ президента передбачено ініціювання стимулів для здорового способу життя населення. В кінці минулого місяця президентом України Віктором Януковичем було дане доручення Кабінету міністрів України вжити всіх необхідних заходів та забезпечити безперебійне фінансування будівництва нового корпусу дитячої лікарні «Охматдит». І я переконаний, що Кабінетом міністрів буде виконане поставлене президентом завдання, і подібних початку року цього року збоїв фінансування до грудня цього року не повинно відбутися. На сьогодні в Україні пиво юридично не визнано алкоголем і коштує набагато дешевше, ніж сік та кефір. За підрахунками минулого року його в Україні було вироблено 3 мільярди літрів, а ось інших безалкогольних напоїв трохи більше 2,5. Автори законопроекту визнають, окрім пива, потрібно підвищувати акциз і на інші алкогольні напої. Адже, враховуючи статистику минулого року, в країні почала підвищуватись смертність, пов'язана з вживанням алкоголю. Активісти сподіваються, завдяки новим законопроектам допоможуть запрацювати лікувально-діагностичному центру «Охматдит». А тепер до новин Тернопілля. Мітинг реквієм «Народна пам'ять не вмирає, фашизму вороття нема». Приурочений 70-річчю Молотківської трагедії відбувся у меморіальному комплексі села Молотків Лановецького району. Детальніше у сюжеті. Село Молотків відоме в історії Другої світової війни тим, що 29 квітня 1943 року німецькі фашисти спалили живцем 617 жителів села, у тому числі 92 дитини. У пам'ять про загиблих односельчан було споруджено меморіальний комплекс «Молотківська трагедія». Вшанувати пам'ять загиблих до Молоткова прибули представники влади та громадськості, політичних партій і духовенство. Якщо говорити про нашу Тернопільську область, то треба сказати, що на різних фронтах, і не тільки на фронтах, концлагерях і так далі, з війни не повернулось 256 тисяч жителів нашого краю.
Вдумайтесь, сьогодні нас 1 100 000. Тоді ця цифра була значно менша на 1/3. Практично кожен третій тернополянин не повернувся додому. І я хотів би сьогодні сказати, що ще 154 тисячі молодих людей було вивезено для праці в Німеччину. А на Україні по офіційній статистиці тільки 7 мільйонів загинуло українців, борючись на різних фронтах. Але кажуть, що ця цифра значно більша. І ми з кожним разом переконуємося, що це дійсно так. Україна – це був великий театр дій. І ми, звичайно, не погоджуємося з тими політиками в інших сусідніх країнах, коли вони говорять, що ми могли виграти війну і без України. Це зовсім не так. І це неправильно, і це нечесно. Я хочу сказати, що наш президент Віктор Федорович Янукович якраз перед святами, перед Днем Перемоги, він звернувся до всього народу України з тим, щоб цей день став Днем примирення. Ми з вами дійсно боролись в різні часи, в різні періоди, в різні віки. Ми всі мріяли, ми молились, ми оспівали, ми думали і хотіли. І ми маємо сьогодні незалежну Україну. Піша хода розпочалася з покладення квітів представниками влади до пам'ятного знаку «Кузня», скульптури «Мати», пам'ятника загиблим жінкам села, пам'ятного знаку «Солдат». Відвідали музей «Молотківська трагедія», у якому зібрані фрагменти спаленої хати, обгорілі двері, обвуглені колиска, ікона та діорама спалення села. Також прийняли та ухвалили резолюцію мітингу. Свідком тих жахливих часів є і село Молотки Волинецького району. Дощенту знищено у квітні 1943 року карателями, які вбили тут 617 мирних жителів, в тому числі 92 дитини, спалили 353 будинки. Пам'ять про страшні події тієї війни не дозволяє нам забути про тих, хто став її розпалювачем, прагнучи до світового панування та поневолення вільних народів. На жаль, сьогодні непоодинокими є спроби героїзації фашизму в Україні. Лунають заклики до перегляду підсумків Великої Вітчизняної війни, які ставлять під сумнів і роль значення Великої перемоги. Свідомі свого синівського обов'язку, ми повинні дати відсіч таким спробам, заявивши: «Народна пам'ять не вмирає, фашизму вороття нема». На завершення мітингу реквієму представники обласної ради та районів Тернопільщини висадили Калинову алею біля меморіального комплексу «Молотківська трагедія». Ми сьогодні молимося за душі безневинно загинутих людей. Цілі родинні сім'ї, тобто ми бачимо на цій таблиці парами по 4 фамілії поруч, більше, тобто знищені цілі родоводи. Надзвичайний злочин. Ми сьогодні дякуємо визволителям, які дарували нам сьогодні мирне життя. Ми дякуємо ветеранам, які змогли дожити до сьогоднішніх днів. Схиляємо голови перед тими, хто загинув. І просимо Господа, щоб Він нас вберіг від подібних нещасть і негараздів. І говоримо: слава нашій нації! Як зробити життя на селі ліпшим? Про це сьогодні у Тернополі говорили науковці, сільські голови та представники державних адміністрацій. У центрі Євростудії відбувся регіональний круглий стіл «Сталий розвиток сільських територій. Концептуальні засади та роль органів влади в його забезпеченні». Порятувати українське село може територіально-адміністративна реформа. Про це говорять науковці, і з цим погоджується влада. Ми підемо на найближчій перспективі на укріплення сільських громад, створення нових таких самоврядних формувань, які дадуть нам можливість зекономити кошти, в тому числі бюджетні кошти, і розподілити їх правильно. Соціальні та економічні проблеми на селі не тільки відображають загальні тенденції у державі, там вони проявляються у кілька разів гостріше. У селах мінімальні соціальні блага, низькі заробітні плати, якість і доступність освітніх та медичних послуг гірша, ніж у місті. А знайти роботу за місцем проживання практично неможливо.
У нас 633 бюджети в області, із них тільки 28 бюджетів самодостатні. Тобто на 95% область місцеві бюджети дотуються сьогодні. Це теж накладає свій відбиток на розвиток сільських територій і малих міст. Науковці вже напрацювали рецепти вирішення проблеми розвитку сільських територій. У першу чергу має бути удосконалена система управління. А як це можна зробити? Це нереально зробити, коли є дрібні нежиттєздатні сільські громади. Тобто постає питання проведення адміністративно-територіальної реформи. Це перше. Друге, питання пов'язані з розмежуванням повноважень між органами державної влади і органами місцевого самоврядування на районному і на первинному рівні. На районному рівні сьогодні треба підняти статус районних рад, які якраз повинні узгоджувати інтереси сільських територій, які входять до складу району, і вирішувати ці певні питання, які на первинному рівні неможливо вирішити. Друге питання. Другий зріз – це зріз економічний. Не можна село сьогодні розглядати лише з позиції сільського господарства. В Україні десь приблизно більше 14 мільйонів сільського населення. Не може 14 мільйонів займатися лише сільським господарством. Це неефективно. Тому сьогодні треба шукати нові форми економічного розвитку села. Потенціал нових форм економічного розвитку села на Тернопільщині є. Йдеться про ефективне використання рекреаційних і туристичних ресурсів сільських територій. Водночас представники агропромислового комплексу наголошують, що саме розбудова сільгоспідприємств області, введення нових напрямків виробництва на селі великими господарствами найпевніше може порятувати село. І потрібно надавати перевагу саме місцевим агробізнесменам. Там, де є фермер і десь обробляє 300 до 1000 гектарів землі, це, на мій погляд, це оптимальний шлях і крок. Тому що цей товаровиробник працює на своїй території, він працює з людьми, він їх бачить, він їх зустрічається, він їм допомагає. Якщо говорити про великі холдинги, які нині працюють на нашій території, типу Гути, Бахматюка, значить, Гадза, ну, якщо ще Гута, Гац і Крижовочук, Іванчиківське, це люди, скажімо, нашої області, їх можна знайти і шукати, то ті люди, які працюють десь з Києва або за меж Києва, досить непросто працювати саме сільським головам. І це непросто. Якщо говорити за останні роки, що сталося в нашій області, я так скажу. Заваловим приростом продукції область в минулому році зайняла друге місце держави. Ми виробили товарної продукції більше, ніж на 8 мільярдів.